Автівки порушників на евакуатор. У Дніпрі фіксують порушення правил паркування. Горе-водіїв карають штрафами і навіть евакуацією транспортного засобу. За останні півтора місяці дніпровські інспектори зареєстрували понад 10 тисяч випадків недотримання водіями правил паркування, зазначають у міськраді. Який штраф та хто порушує найчастіше? Далі в сюжеті. І боком, і на кількох місцях одночасно, і на зебрі, і навіть просто посеред дороги. Українські водії вигадують різні способи паркування. Але от якщо воно не по правилах, автівку шукати доведеться на штрафмайданчиках. Такі правила у Дніпрі з 1 червня, відколи поновили роботу інспекції з питань контролю за паркуванням. Щодня, кажуть дніпровські інспектори, хтось та й стане. То на тротуар, то на перехрестя. Я і зараз намагаюся не порушувати, але... Якраз сьогодні так сталося. На жаль, дуже мало місць для паркування нормального влаштовано, тому от така склалася ситуація. Комусь паркомісць замало, а їх за останні півтора місяця побільшало. З 1 червня запрацювали платні паркувальні майданчики у середмісті Дніпра, за винятком тих, що знаходяться поблизу зон відпочинку волонтерських установ залізничного вокзалу. Евакуація передбачена у виключних випадках, коли транспортний засіб створює суттєву небезпеку для учасників дорожнього руху. Це як для водіїв, так і для пішоходів. Евакуація передбачена за такі порушення, як зупинка на перехрестях, зупинка на пішохідних переходах та ближче 10 метрів від них, зупинка в прилеглих територіях та на зупинках громадського транспорту. Такі автівки підлягають доставленню на штрафмайданчик. Штрафи за такі порушення передбачаються в розмірі 680 гривень за кожне таке правопорушення. З 10 тисяч порушень правил паркування з початку літа майже 700 автівки, які суттєво заважали містянам або створювали аварійно небезпечні ситуації. Чимало порушників серед гостей Дніпра – майже 40%. Інспектори вже проводять роз'яснювальну роботу серед водіїв – і місцевих, і приїжджих. Основна маса правопорушень йде через те, що водії буває нехтують правилам дорожнього руху, а саме не дотримуються правил в сфері зупинки та стоянки, чим вони створюють суттєву перешкоду. Водіїв закликають бути уважними за кермом та дотримуватись правил дорожнього руху і паркування. Це і щоб на дорозі всім було безпечно, і щоб уникнути штрафів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.